Про антисанітарні умови догляду за породіллями в обласному перинатальному центрі у соцмережі Facebook повідомила Вікторія Харандюк. Видають найчистішу постіль. Поламана тумбочка одна на двох. А таким матрацам вже давно місце на смітнику. Санітарія на найвищому рівні. Вже мовчу про кімнати особистої гігієни. Від коментарів на камеру жінка відмовилася, причину не повідомила. А інша пацієнтка пологового відділення погодилася надати коментар анонімно, боючись упередженого ставлення лікарів, адже жінка досі знаходиться в лікарні. Ми живемо у перинатальному обласному центрі, де є просто ужасні умови, де є ужасні ліжка, на яких неможливо ні лежати, ні спати, де є ужасно мойки, вмивальники, які не мають, з яких вилазять черв'яки, яких ми бачили. І ми просили, щоб хоча б хтось це продезінфікував і залив хлоркою. І тому подібне, де є ужасна постіль, яка є в плямах, не відстірана, добре і тому подібне. Ну, це все, що ми можемо висловити зараз на момент. На місці у пологовому відділенні жінки з нами не спілкувалися. Санітарія тут прибирає так, як треба, так? А де санітарія? Вологе прибирання двократне кожен день. Прибираємо Бланідес активом, Бланідес 300, з білизни все в хорошому стані. Міняємо раз тиждень або по мірі забруднення. Головний лікар обласного перинатального центру Ігор Вакалюк каже, пологовий будинок зараз не в ідеальному стані, але через санітарні умови ще ніхто не постраждав. Я не можу сказати, що сьогодні приміщення відповідають стандартам. Ми, може, не приділяли десь багато уваги раніше, бо все йшло в апаратуру, в технічне забезпечення пологів і післяпологового відділення, а надіялися, що перинатальний центр новий, не треба тратити зайві гроші, тим більше в орендовані не приміщення, які ми свої не заберемо. Коли буде збудований новий пологовий, невідомо, адже все залежить від коштів, які повинні виділити з облдержадміністрації. За благодійні внески, котрі збирають у перинатальному центрі, оновили тільки частину відділення. Христина Дичаковська, Ігор Попик, ЮА Карпати.